Ви ж тепер світло в Господі, написано в Святому Писанні. Щойно на екрані ми бачили величні і просвітлені обличчя. Це діти світла, які прагнули і прагнуть дуже простих і вічних речей. Добра, гідності, любові, миру. Вельмишановний пане президенте України, дорога Марина Анатоліївна, шановні голови Верховної Ради, прем'єр-міністри України, колеги з уряду, народні депутати України, дорогі наші родини і друзі героїв, дорогий український народе, місце, де ми з вами знаходимося, воно є особливим. І чим далі ми віддаляємося в часі від тих трагічних подій лютого 2014 року, тим більш сакральнішим воно стає, вистражданим. Часом наївні, а найголовніше щирі прояви людської пам'яті стали символом для родин героїв. Коли люди приходять і схиляють голову біля хреста тут навпроти, який потріскав і увібрав в себе цей щем, цей біль перший. Коли запалюють лампадки, коли покладають квіти, коли здіймають молитву. Говорячи мовою культури, ці відчуття, ця енергія дає водночас силу рухатися далі. Переростає все в поетичні рядки, театральні постановки, сучасні балети, художні документальні фільми, книжки. Це і є безсмертям. Безсмертям нашої пам'яті. Шановні пані та панове, я маю честь запросити до слова президента України Петра Порошенка. Дуже дякую, Євгене. Шановні пані і панове, дорогі, високодостойні родини Героїв Небесної Сотні, дорогі українці, які дивляться нас зараз з усієї України, дорогі Герої Небесної Сотні, я щиро вірю, що вони зараз чують нас. Ми з вами тут зібралися на відрізку Київської вулиці, де саме в цьому місці історія України змінилася назавжди. На цьому місці велике братство безстрашних людей заплатило найвищу ціну за свободу нашої з вами держави. Тоді вони ще не знали, що беззбройними вступають в один із перших боїв за незалежність. Війна, яка триватиме не один рік, забере на небеса ще не одну сотню наших героїв. І тоді країна не відала, який же лютий і підступний ворог нам протистоїть. І що постріли снайперів на Майдані були фактично першими пострілами агресора в душу нашої держави. Чесно кажучи, тоді ми ще й гадки не мали, що кращим дочкам і синам України ще не раз доведеться приймати нерівний бій. Але майбутні герої Небесної Сотні вже тоді були впевнені, що доля всієї України вирішується тоді, на цій вулиці, на цій незахищеній позиції, на цьому маленькому плацдармі, який прострілювався наскрізь з готеля, з консерваторії, з будинку, що поруч,
Так, на Майдан вони прийшли кожен своїм шляхом. З усієї України, з усіх кінців нашої соборної держави. Вони були різні за віком, різні за освітою, різні за життєвим досвідом. Але всі разом вони репрезентували ціле українське суспільство в його єдності і різноманітності. Дорогі друзі, я пропоную вшанувати пам'ять полеглих героїв Небесної Сотні, всіх захисників України, хвилиною мовчання. Шановна високодостойна громада, зараз ми живемо вже в іншій державі. І щодня ми бачимо нових і нових героїв, які звіряють своє життя з подвигом героїв Небесної Сотні. А Революцію Гідності продовжують громадяни України з загостреним відчуттям патріотизму. Революцію Гідності зараз продовжує 72-га бригада під Авдіївкою і десятки тисяч контрактників, які свідомо, вільно обрали професію захисника вітчизни. Революцію Гідності продовжують і працівники Укроборонпрому на полігоні, де випробують зараз новий ракетний щит. Новий щит України. Революцію Гідності продовжує громадянське суспільство. Сильне і вимогливе, як ніколи. Воно, власні, ініціативність, креативність, працьовитість поєднує з роллю суворого і прискіпливого контролера влади. Зміни і зрушення в різних сферах життя часом не такі швидкі, як хотілося б, які втілюються різними гілками влади, це теж продовження Революції Гідності. І на початку 70-х років минулого століття одного з лідерів Китаю запитали, як він оцінює Велику Французьку Революцію. Він відповів приблизно так, як збереглося в переказах очевидців. Дорогі мої, сплило лише 200 років. Робити висновки ще передчасно. Нам з вами і поготів радно збирати висновки, а тим більше песимістичні про нашу Революцію Гідності. Започатковані нею процеси ще в повному розпалі, і я абсолютно переконаний в оптимістичному їхньому завершенні. Мине ще не один рік змін, але я впевнений, настане той день, коли навіть Фома невіруючий побачить і повірить, наскільки ж змінилася на краще наша з вами держава. І внаслідок цих подій, які сталися тоді, наприкінці 2013-го, початку 2014-го років, ми хочемо зберегти в національній пам'яті ті події, які нагадуватимуть прийдешнім поколінням про ціну, здобутої для них свободи. І тому увічнення пам'яті героїв Небесної Сотні та подій Революції Гідності – це питання державної ваги. І спорудження меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні як місця національної пам'яті – це наше з вами всенародне завдання. Минулого року я висловив спільне переконання, що меморіальний комплекс має бути розташований тільки за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні. Я в цьому абсолютно переконаний. Фактично місце, на якому ми зараз знаходимося, уже стало святим
для кожного українця, без виключення. Воно перетворилося на місце справжнього паломництва. І всім очевидно, що ця земля належить Небесній Сотні за вищим, небесним правом. Але щоб нарешті розрубати цей гордієв вузол, який заводив глухий кут суперечки щодо власності на цю ділянку, я мусив втручатися в хитросплетіння земних законів. І відтак я прийняв рішення і оголошую невідкладним. Зараз проєкт закону про внесення змін до законодавства з метою вшанування подвигів учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. І я хотів подякувати депутатів Київради і міського голову міста Києва Віталія Кличка, які вже прийняли важливе рішення, що нарешті дає початок спорудженню цього меморіального комплексу. Своїм голосуванням вони надали дозвіл на розробку проєкту землеустрою на відведення земельної ділянки Національному меморіальному комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності. Нарешті, питання вибору найкращого проєкту і будівництва меморіалу переходить в дуже практичну площину. Надалі нам необхідне об'єднання зусиль всіх суспільства, влади для якнайшвидшого проведення міжнародного конкурсу, розробки проєкту і початку і завершення будівництва. Я вважаю, що найближчим часом має бути створений фонд, який би підтримав здійснення кожного з етапів нашого спільного. Я би дуже хотів, щоб це було справжнє всенародного проєкту меморіалу. Я тут виступаю не лише ініціатором, але й першим донором такого фонду, щоб допомогти йому не тільки добрим словом, а й грошима. І сподіваюся, що мій приклад знайде багато послідовників. Я закликаю всім, кому дорога пам'ять про подвиг Небесної Сотні, долучитися до цієї справи. І я свідомий того, що найкращим пам'ятником Героям Небесної Сотні стане нова Україна, яку ми з вами будуємо, її спорудження, все, що потребує титанічних зусиль. Але беззаперечно потрібне місце, куди мільйони українців зможуть приходити, щоб вклонитися пам'яті тих, з чого подвигу ця нова Україна, власне, почалася. Ті, хто довів, що слова, наміри і декларації стають цінностями, якщо люди готові віддати своє життя за ці цінності. Слава Героям Небесної Сотні! І слава Україні! Шановний пане президенте, шановні друзі, шановні родини загиблих Небесної Сотні, я вважаю абсолютно правильним і дуже символічним звести меморіальний комплекс трагічних подій, які відбулись на цьому місці в найближчі часи. Цей меморіал повинен стати символом боротьби, як вже сьогодні було тут сказано, нас, українців, за свободу, незалежність, за наш демократичний вибір, і це повинно відбутись. Ми всі сподіваємось і робимо все, щоб такі, щоб пам'ять людей, які загибли, була оковічена, і ті трагічні події, які відбулись на цьому місці, ніколи не повторювалися. Минуло 3 роки. Досі ця вулиця Інститутській має особливу енергетику, особливу атмосферу, про ту атмосферу, про яку казав міністр культури пан Ніщук, хрест, свічі. Люди
можна постояти і подивитись на людей, які проходять цією вулицею. Кожен метр цієї вулиці пропитан атмосферою. Атмосферою тих подій, які відбулись. І я впевнений в тому, що наше завдання зробити так, щоб пам'ять про тих людей, які поклали своє життя для того, щоб Україна відбулась, для того, щоб вона була демократичною, свободною, вільною, ми повинні це зробити. Як мер столиці хочу зазначити, що Київрада надала дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення ділянки під зведення Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні. І можу гарантувати, що місто буде сприяти і допомагати втіленню цього надзвичайно важливого проєкту. Я хотів би подякувати за увагу і ще підкреслити, що боротьба продовжується. І кожен з нас знає, і ті події, які відбуваються на Сході, і те протистояння, яке робляться для того, щоб зазначити, що Крим, тобто не українська територія, інформаційна війна, боротьба продовжується. І кращою відповіддю на цю боротьбу повинен стати успіх України, економічний успіх, політичний успіх. І ми робимо все для того, щоб це відбувалось. Незважаючи на складні умови, нам є чим звітувати про те, що відбувається в місті Києві. І знаємо, що місто Київ – це серце, це столиця. І всі зміни починаються з Києва. Нам є чим звітувати. І дуже важливо ні в якому разі не втратити динаміку змін, які почались і потрібно робити як можна швидше і в місті Києві, і в інших регіонах нашої держави. Слава героям і полеглим, і тим, хто зараз відстоює незалежність нашої країни на Сході. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя для того, щоб Україна була вільною, сучасною, демократичною, європейською. Слава героям! Дозвольте коротко запевнити, що сьогоднішня ініціатива президента України, сьогоднішні слова про створення меморіального комплексу ми беремо на себе як доручення і, власне, сказано було, що це місце вже є самим по собі меморіальним, але нам дійсно важливо зараз провести прозорий міжнародний відкритий конкурс з залученням громадськості, з залученням родин Героїв Небесної Сотні, фахівців, експертного середовища. Розпорядженням Кабінету міністрів ми оголосимо конкурс. І це має бути не просто художня ідея, це має бути реальний, технічний, світоглядно обґрунтований проект, яким ми будемо не просто пишатися, в якому ми зможемо не просто представляти ті збережені артефакти моїми колегами, і які надходять ще звідусіль, тому що через Майдан пройшло, за статистикою, біля 11 мільйонів наших співвітчизників. Це те, що ми зможемо донести до наступних наших поколінь. Це і є та пам'ять, та шана, і наше майбутнє. І продовжуючи ініціативу президента України, я знаю, що є вже підписи моїх колег про також перерахування згодом в фонд, який буде створений, коштів премії Леха Валенси, яку ми отримали відразу після Майдану. І ми про це оголосимо публічно. Сьогодні ми говорили дуже багато про символи, і я думаю, що буде гідним, коли саме в ці дні
ми завершимо наше зібрання темою, яка стала символом, яку справді я в ці дні, а вірніше, ще в січневі дні поставив як перше прощання з нашим героєм Михайлом Жизнєвським, тему Плиникача, і не знав, що вона згодом стане прощанням з багатьма іншими героями, як Небесної Сотні, так і зараз на сході країни. Це той символ, в якому ми сумуємо, в якому ми оплакуємо і в якому ми гордимося за кожного героя, який поклав життя за гідність, за незалежність, за державність України. Герої не вмирають. Thank you.
Світла пам'ять героям Небесної Сотні. Ваш подвиг залишиться у віках.